Всім привіт! Мене звати Влад Матяш, а це Юрій Рихлик. І сьогодні ми презентуємо вам одного з учасників акції «Автомобіль року в Україні». Це Honda CR-V Hybrid. І як і у минулому році, серед усіх тих глядачів, які будуть коментувати це відео та інші відео учасників нашої акції, ми будемо розігрувати круті подарунки. Тож стежте за новинами на сайті Автороку.ua та на Facebook-сторінці «Автомобіль року в Україні» і нічого не пропускайте. Отже, перед нами п'яте покоління Honda CR-V. Це означає, що перед тим було як мінімум ще 4. Власне, у 1995 році на світ з'явилося перше покоління. І Honda CR-V було тоді одним із перших представників незвіданого тоді класу кросоверів. І, власне, пройшло 25 років. І тоді абсолютно новий клас – кросовер зараз є найпопулярніший як в Північній Америці, як у Європі, так і у нас в Україні. П'яте покоління CR-V стало на конвейер у 2017 році. Того ж року з'явилось і в Україні. А наразі перед нами нова версія Honda CR-V гібридна. І вона з'явилась на українському ринку у 2020 році. Поява Honda CR-V гібрид – це знакова подія для Honda, адже це перший кросовер з передовою гібридною технологією, яка зветься Intelligent Multimode Drive, або скорочено IMMD. І тепер він доступний не тільки європейським споживачам, але й українським. Давайте поговоримо про дизайн в першу чергу. Зовні виглядає Honda CR-V, по-перше, стильно і динамічно, по-друге, досить таки солідно і серйозно. Тобто, якщо ми беремо автомобіль, наприклад, у яскраво-червоному кольорі, а такий є, він буде виглядати більш спортивним. Якщо у темних кольорах, наприклад, графіт, як у нас, це більш солідний автомобіль. При тому, коли я говорю спортивно виглядає, це означає, що ще й може їхати спортивно. Тому що гібрид у слові Honda CR-V гібрид не лише про економію пального, а власне про динамічну їзду. Зовні відрізнити гібридну Honda CR-V від звичайної із двигуном внутрішнього згорання можна, по-перше, по передньому шильдику, який отримав блакитну окантовочку, а також на задніх п'ятих дверях з'явився напис EHEV, що, власне, натякає, що у нас гібридна версія. Ну і знаєш, як на мене, зовні увагу привертають повністю світлодіодні фари та 18-дюймові колісні диски. У той час, коли в Європі максимальної популярності зараз набувають компактні міські кросовери, в Україні ситуація є дещо іншою. Адже Honda CR-V – це типовий представник середньорозмірних кросоверів, які зараз в Україні суперпопулярні, і навіть серед них у своєму класі він є чи не найбільший, особливо за розміром внутрішнього простору. Ну і, звичайно, у такому популярному класі йде серйозна конкурентна боротьба. І серед головних конкурентів Honda CR-V я б відзначив Ford Kuga, Volkswagen Tiguan, Mazda CX-5, звичайно, Kia Sportage, а також Toyota RAV4. Кросовер Honda CR-V збудовано на глобальній платформі Honda, яку він, до речі, ділить із легковим Civic 10-го покоління. Але зазначу цікавий факт. У кросовера колісна база трохи менша, аніж у легкового автомобіля. І становить вона 2,66. Ну і гібридна та звичайна версія CR-V з двигуном внутрішнього згорання побудовані на тій самій платформі за тою ж самою схемою. Тобто, якщо ми візьмемо повноприводний гібрид і повноприводну автомобіль з ДВЗ, тобто в них є той самий карданний вал і та сама багатодискова муфта. Жертвувати тут нічим не прийшлось. За типом кузова Honda CR-V є універсалом, адже це, по-перше, помітно по доволі великому третьому склу і, відповідно, відстань між це і де стійками також дає нам право казати про таке. Наразі на українському ринку представлені CR-V із турбобензиновим двигуном об'ємом 1,5 літри і потужністю 192 кінських сили, ну і, звісно, із гібридною силовою установкою. У будь-якої версії коробки передач лише автоматичні. Технічно гібридна CR-V є поєднанням економічного бензинового двигуна об'ємом 2 літри із технологією IFTEC, що працює по циклу Аткінсона, з двома електромоторами – тяговим і мотор-генератором та літій-іонною батареєю.
Але на відміну від інших гібридів, електромотор із потужністю 184 кінських сили і крутним моментом 350 ньютон-метрів є основним. Саме він обертає колеса. Тож ДВЗ тут можна назвати генератором, що постійно виробляє електроенергію. Він має потужність у 145 кінських сил і під'єднується до обертання коліс лише на сталих і круїзних швидкостях 70-120 км за годину. Самі представники Honda жартома кажуть, що CR-V Hybrid – це електромобіль, який ніколи не розряджається. Так як гібридна Honda CR-V буває як моноприводною, так і повноприводною, відповідно і кліренс є різним. Тобто у моноприводної це 19 см, а у повноприводної CR-V 20 см. На українському ринку пропонуються дві комплектації для CR-V Hybrid – це Executive та Prestige. Ну і зазначу, що екзекутів, в свою чергу, може бути як моноприводним, так і з повноприводним виконанням. Тому модифікацій Honda CR-V Hybrid існує три. Але усі версії є добре оснащені, і в усіх них ви знайдете повністю світлодіодну передню оптику, 18-дюймові диски, а передня панель і мультимедійна система Honda Connect мають великі екрани по 7 дюймів кожна. Та все ж таки топові комплектації Prestige відрізняються кількома опціями, як, наприклад, панорамний дах, підігрів керма, проекційний дисплей, а також електрорегулюванням сидіння водія із пам'яттю на дві позиції. І саме такий автомобіль наразі перед вами. Коли сідаєш до салону, звісно, першими увагу привертають на себе великі дисплеї. Це приладові панелі і мультимедійної системи. Але я хочу спочатку звернути увагу на важіль коробки передач, чи точніше на його відсутність. Зараз дуже модно стало у виробників забирати важіль і замінювати його іншими шайбами чи кнопками, кому як цікавіше. І треба сказати, що у Honda CR-V, власне, оці чотири кнопки дуже схожі на легендарну Honda NSX другого покоління, в якої вони також приблизно такі. І, чесно кажучи, зовсім недавно цей автомобіль в мене був на тесті, користуватися ними дуже зручно, і за 2-3 дні їзди ти вже абсолютно із закритими очима це спокійно робиш. А тепер переходимо, власне, до приладової панелі. Тут аж три дисплейчики, два маленьких по боках для індикації рівня заряду акумулятора та пального у баці, і, відповідно, великий 7-дюймовий основний дисплей. Тут відображається і швидкість, і підказки навігаційної системи, і режими роботи адаптивного круїз-контролю, які, до речі, працюють тут просто прекрасно. І найцікавіше, в реальному часі на головному дисплеї вам показується робота гібридної силової установки. І на це можна дивитися вічно. Однією із відмінностей топової комплектації Prestige є наявність проекційного дисплею. На ньому відображається найголовніша інформація про вашу їзду і виводиться на рівень ваших очей, щоб нічого не відволікало вас від дороги. Мультимедійна система Honda Connect, 7-дюймовий екран, тут є голосове управління, але найцікавіше, що є підтримка Android Auto та Apple CarPlay, тобто ваш телефон повністю дублюється на цьому екрані, а сам телефон може тим часом заряджатися на безпровідній зарядочці. Перевіримо. На центральному тунелі є три кнопки режимів роботи трансмісії гібридної. Це кнопка EV, тобто лише у електричному форматі автомобіль може пересуватися без включення двигуна внутрішнього згорання. Так, небагато він проїде. Але для того, щоб виїхати чи з гаражу, чи з підземного паркінгу, максимально тихо вночі чи дуже-дуже зранку, вам цього абсолютно вистачить. Далі є кнопка еко-режиму. Саме тоді витрата пального буде мінімальною. Ну і кнопка спорт. І саме тут, до речі, кнопка спорт дійсно означає спорт, тому що автомобіль оживає і стає набагато динамічнішим. На задньому ряду доволі велика відстань до передніх крісел, і тому тут дуже просторо. Можете зауважити, скільки ще місця до, ну, відповідно, від моїх ніг до переднього крісла. Простору також і по ширині салону, і навіть по висоті. І тут не заважає панорамний дах, який майже у всю стелю. І не дивлячись на те, що він з'їдає трохи місця, мені з моїм зростом 1,82 м, тут просторо сидіти, і я нічого не торкаюсь головою. У задніх пасажирів свої дефлектори обдуву, підігрів сидінь на три швидкості, підлокітник, ось так відчиняється, а також регулювання спинки на декілька положень. Об'єм багажника гібридної CR-V становить 497 літрів. І це лише на 64 літри менше, аніж у звичайної CR-V, тому що під підлогою багажника тут ховається літій-іонна батарея. Але на погляд це зовсім не помітно. Проте помітно те, що оздоблення тут дуже приємне і на дотик, і за своєю фактурою.
під фальш-підлогою в нас ховається трохи інструменту, ну і, власне, далі ми відчинити його не можемо. Спинки задніх сидінь можна скласти лише одним потягом за ось цю ручку, отримавши до того рівну підлогу. Ну, а зачинити багажник лише натисканням на ось цю кнопку. Витрата пального у гібридних Honda CR-V залежить від типу приводу. Так, монопривідний трохи економічніший. І, наприклад, версії 2VD у місті витрачають 5 літрів рівно на 100 км шляху. Ну, а повнопривідні – 5,1. Ну і зазначу також, що це економічніше, аніж у бензинової версії, там, де на 100 км шляху витрачається приблизно 8,6 літрів на 100 км. І основна перевага, власне, хондівської системи IMMD у тому, що саме ця гібридна установка дозволяє економити не лише у місті пальне, як більшість гібридів, але і на трасі. Тобто і там витрати пального будуть мінімальними. І ще з цікавого – це те, що гібридна CR-V швидша у прискоренні до перших 100 км на годину, аніж її бензинова версія. І прискорюється вона за 8,8 секунд. Гарантія на автомобіль становить 3 роки або 100 тисяч км пробігу, а на елементи гібридної системи – цілих 5 років або 100 тисяч пробігу. Що стосується безпеки, то у найбільш відомому рейтингу з безпеки Euro NCAP Honda CR-V набрала 5 із 5 зірок. І зауважу, що у краш-тесті брала участь саме гібридна модифікація. Важливо відзначити, що у всіх комплектаціях присутній комплекс систем безпеки Honda Sensing. А це система попередження про зіткнення, система запобігання зіткненню, адаптивний круїз-контроль, утримання у смузі руху, розпізнавання втоми водія та попередження при русі заднім ходом. Отже, Honda CR-V гібрид. Цей автомобіль, який дуже вдало поєднав у собі економічність та екологічність, які притаманні, в принципі, гібридним автомобілям, але при тому дуже непогану динаміку і потужність, яку можна сміливо порівнювати із автомобілями з багатолітровими двигунами. І все це у зручному і для багатьох улюбленому форматі Honda CR-V. Цілковито з тобою погоджуюсь і нагадаю, що інші огляди можна дивитися на YouTube-каналі Автороку та на першому автомобільному. І, звичайно, не забувайте голосувати на сайті Автороку.ua. Голосування триватиме з 5 грудня по 31 січня. До зустрічі! Щастий!